Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. У ніч на 9 серпня армія РФ обстріляла два райони Дніпропетровщини – Нікопольський та Синельниківський. По нічному Нікополю тричі стріляли з градів, випустили 120 снарядів. Пошкоджені кілька житлових будинків та цехи трьох підприємств. Поранений 46-річний чоловік – це працівник одного з підприємств. Його шпиталізували з переломом. У Синельниківському районі під обстріл потрапила Великомихайлівська громада. У багатоквартирному будинку вибито вікна, загиблих і поранених, за попередніми даними, немає. В інших районах ніч була тихою. Говорить виконуючий обов'язки начальника відділу зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю ДСНС України у Дніпропетровській області підполковник служби цивільного захисту Сергій Ковтонюк. Цієї ночі російські війська завдали масштабного удару по Нікопольському району, випустивши до 120 реактивних снарядів з градів по Нікополю. Під вогонь також потрапив і Синельниківський район. І знову всі обстріли відбувались вночі. У Нікополі ворог умисно нищив підприємства. Внаслідок є руйнування у трьох компаніях. На одному з них виникла пожежа, згорів трансформатор, рятувальники вже вогонь загасили. На виробництвах побиті адмінбудівлі, цехи, майстерні, гараж та автомобілі. Уламками у місті зачепило два житлових будинки. Через обстріл постраждав працівник одного з підприємств. Зараз 46-річний чоловік знаходиться у лікарні з переломом. Його стан середній. По місту залишилось багато вирв та безпечні уламки від градів. У Синельниківському районі під ворожий вогонь потрапила Великомихайлівська громада. Від обстрілів пошкоджений двопоруховий будинок на 12 квартир. У ньому розбиті дах та вибиті вікна. Біля будівлі залишилась вирва діаметром 8 метрів, завширшки та глибиною 5 метрів. Попередньо з людей ніхто не постраждав. Наразі рятувальники продовжують обстежувати територію. Це був виконуючий обов'язки начальника відділу зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області підполковник служби цивільного захисту Сергій Ковтонюк. Він розповів, що цієї ночі армія РФ обстріляла два райони Дніпропетровщини – Нікопольський та Синельниківський. Пошкоджені житлові будинки та цехи трьох підприємств. Загиблих і поранених, за попередніми даними, немає. Ви слухаєте програму «Тема дня». У Дніпрі триває медичний огляд школярів перед початком навчального року. Цього року, попри російську агресію, процедура не змінилась. Як і торік, увесь огляд триває згідно з програмою медичних гарантій і є безкоштовним. За словами сімейної лікарки Маргарити, після огляду педіатр чи сімейний лікар має видати необхідну для школи довідку, де, зокрема, зазначить групу для занять фізкультурою, говорить сімейна лікарка. Це називається щорічний медичний огляд школярів. У нас є чинний дійсний наказ Міністерства охорони здоров'я від 16 серпня 2010 року. Він не змінився, він зараз дійсний. Кожного року школярі повинні проходити медичний огляд, але об'єм самого огляду залежить від віку школяра. Перед вступом до середньоосвітнього навчального закладу школярі проходять об'ємний медичний огляд з залученням вузьких спеціалістів. Це обов'язково стоматолог, дитячий хірург, ортопед та офтальмолог. Також здається аналіз на гемоглобін і огляд сімейного лікаря з отриманням довідки номер 086-1 і 2. У віці 7, 8, 9, 10 років це лише сімейний лікар. В 11 років знову ми проходимо огляд у дитячого офтальмолога, стоматолога, хірурга, ортопеда та здаємо аналіз на гемоглобін. У віці 12-13 років лише сімейний лікар, в 14-15 – це стоматолог, з 15 років флюорографія та дитячий хірург. В деяких випадках також лікар може направити до дитячого ендокринолога. У віці вже 16-17 років – це лише стоматолог та флюорографія, але всі інші огляди вузькими спеціалістами за показами. І це вирішує сімейний лікар. Якщо дитина знаходиться на диспансерному обліку в якогось з лікарів, там кардіолог, ревматолог, ортопед, ну сімейний лікар вже вирішує і направляє один раз на рік також до цих вузьких спеціалістів. Щеплення нічого не змінилось, ми також їх робимо згідно чинного законодавства. Якщо дитина в 6 років, це обов'язкова ревакцинація від кору, краснухи та епідемічного паротиту, особливо
враховуючи те, що зараз є випадки кору, треба робити імунізацію. Щорічно робиться проба манту до 14 років включно. Вже з 15 – це флюорографія. Також в 14 років робиться ревакцинація епідемічного паротиту, в 16 – дифтерія та правець. Всі внутрішньопереміщені особи можуть звертатися до наших сімейних лікарів, і для цього не обов'язково робити нову декларацію з нашим сімейним лікарем. Вони можуть отримати і щеплення, і довідки, і направлення до вузьких спеціалістів, не перероблюючи декларацію з нашим лікарем. Кожної людини є дійсна декларація. Якщо він не бажає її переоформлювати з нашим лікарем, вона залишається чинною дійсною. Ми при цьому можемо йому допомагати та направляти на обстеження та до спеціалістів. Мешканка Дніпра Марія щороку разом з донькою приходить на огляд. Каже, це важливо не тільки для школи, а й для неї як мами, щоб переконатись, що з донькою все гаразд. Записываемся на прием к врачу по электронной очереди, переходим на свое время с ребенком, сдаем анализ крови, рост, вес, антропометрию проходим, да. Если есть жалобы, говорим, нас посылают к другому доктору. Тоже записываемся к узкому специалисту. Нет очередей, приходим на свое время. Конечно, у нас сейчас гаджеты все правильные, компьютеры, поэтому зрение нужно проверять. Если какая-то патология, то мы приведем к узкому специалисту, к офтальмологу. Для себя, для ребенка, да, чтобы вначале увидеть патологию ребенка, правильно? То есть ограничить просмотры компьютера, да, телефонов. Нагадаю, в ефірі Українське радіо Дніпра. В Україні діє закон, який забороняє палити електронні сигарети у громадських місцях, а також надає право місцевим органам влади визначати місця, вільні від куріння. На які приміщення поширюється заборона, та які штрафи доведеться сплачувати за порушення, пояснює адвокат Вадим Кравцов. Так, що ми маємо зараз? Фактично, те, що всі чують, що заборонено з 11 липня паління будь-де і куріння, то загальні норми, вони здебільшого не змінилися. Тобто передбачені статтею 13 вказано закон України перелік місць, де було заборонено палити, фактично залишився незмінним, проте лише визнає, трошки змінили наступне. Вони змінили наразі це те, що раніше було можна курити в спеціально відведених місцях. Приміщення гуртожитків, також можна було на вокзалах і станціях у спеціально відведених місцях можна було палити. У приміщеннях готелів та аналогічних засобів розміщення громадян також можна було палити в спеціально відведених місцях. Наразі в цих всіх місцях заборонено палити. Також розширили кількість, будемо так казати, тютюновмісних виробів. Раніше вони передбачали лише там сигарети, електронні сигарети та кальяни. Наразі ще передбачили також предмети, пов'язаних з вживанням, трав'яні вироби для куріння та заправних контейнерів. Тобто, я гадаю, всі дуже добре розуміють, що заправні контейнери, то от зараз їх фактично палити вже не можна. Щодо місць, які відводилися для паління раніше, законом було передбачено, що власник приміщення має право відвести для паління відповідне місце, яке може бути більше, ніж 10% від загального приміщення. Но наразі ця норма скасована, наразі дозволено виділяти місце для паління виключно в аеропортах, в інших місцях це заборонено і дозволено, передбачено, що вказане місце для паління має бути займати не більше 5% загального приміщення і знаходитись десь далеко-далеко, де люди, які не палять, навіть не можуть уявляти, що воно там таке місце є. Положення вони не змінні, так само, як і відповідальність передбачена. Також вона не змінилася, це передбачило більше, будемо так казати, більше закрутили гайки щодо самого паління. Тобто, якщо не помиляюсь, також співробітники поліції мають право виявляти, співробітники поліції мають право застосовувати штрафи до осіб, які якнайменше порушують цей закон або законодавство щодо паління. Тобто в співробітниках поліції в тому числі. До речі, я забув зазначити найголовніше, єдине місце, яке додали ще, це під'їзди. Наразі вже не можна палити в під'їздах, тому сусіди, які раніше були засмучені тим, що хтось палить, зараз мають повне
викликати поліцію та наказати цього негідника. Що стосується, якщо йти вулицею та палити, це дуже слушне питання, бо раніше в адміністративному праві фактично не було визначення такого як громадське місце. Тобто там воно визначалося, якщо не помиляюсь, це місце, де може спілкуватися двоє більше людей. Як нам поясняв колись наш викладач з адміністративного права, єдине місце, яке не є громадським, це туалет в вашій квартирі, то коли ви там одні. Це інше, це фактично громадське місце. Щодо саме паління на вулицях, то в скверах, парках не можна палити, а саме на вулицях, що не помиляюся, цієї норми нема. Якщо ми кажемо про громадян, то це дуже великий штраф від 51 до 170 гривень. Це якщо ви перший раз попалили невдало, другий раз, якщо ви попалили невдало протягом року, це від 170 до 340 гривень. А от що стосується підприємців, то тут же штраф фактично вищий. Тобто, якщо буде виявлено, що в закладі хтось палить, то до закладу буде застосований штраф, ну не саме до закладу, а до керівника закладу буде застосований штраф від 3000 гривень, якщо це буде перший раз, і до 15000, якщо буде друге порушення протягом року. Це був адвокат Вадим Кравцов. Він розповів про новий закон про заборону куріння у громадських місцях. Нагадаю, у громадських місцях, вільних від куріння, має бути розміщений відповідний графічний знак з текстом щодо заборони куріння, вживання та використання тютюнових виробів, електронних сигарет, пристроїв для споживання тютюнових виробів та кальянів. Нерозміщення цієї інформації суб'єктами господарювання передбачає штраф у розмірі 1000 гривень. А зараз поговоримо про відпочинок. Якщо є змога, то намагатись відпочивати потрібно і під час війни. Подорож допомагає перемкнутися на позитив у думках, а туризм – це теж частина української економіки. Так вважають експерти з туризму. Чи їздять люди на відпочинок під час війни та у якій країні найбільше сподобалося переселенцям з Дніпропетровщини? Про це розповідає експертка з туризму Вікторія Надіїна. По-перше, я маю дуже багато друзів та знайомих, які поїхали за кордон, навіть достатня кількість родичів поїхала. І, якщо чесно сказати, то кожен стикнувся з особистими якимось певними проблемами. Звісно, всі вони по-різному сприймають життя за кордоном. Хтось там навпаки мучається, хоче скоріш повернутися додому, але боїться. Хтось вже повернувся і сказав, все, більше нікуди не хочу їхати. Ось там досить добре облаштувався та продовжує жити. По більшості мої друзі та знайомі, багато родичів поїхали до Германії, вони теж там мають близьких родичів. І вони помітили таку тенденцію, що німці, в них дуже сильно розвинута бюрократія, тобто тільки ти їздив в якесь інше місто оформлювати довідку, завтра тобі приходить 10 листів німецькою мовою, що десь потрібно ще поїхати, ще оформити якісь документи, показати, що ти тут є, що в тебе все влаштовує. Тобто це дуже розвинуто в Європі, і вони трохи через це страждають. Тому що в нас такого нема, в нас все в телефоні, в нас будь-яку довідку можна отримати в телефоні, через Дію або подзвонити. Тобто в нас це все спрощено. І також багато з моїх близьких людей за кордоном помітили таке ставлення інше до наших біженців, ніж до місцевих біженців. Тобто там також є люди, наприклад, німці, які не працюють, які отримують гроші від держави просто за те, що там вони є там громадяни Німеччини. Тобто це можуть бути і безхатні люди, це можуть бути і люди, яким надали якесь житло, просто щоб не зростав рівень безхатніх людей. І навіть наші люди помітили, що для них кращі умови, ніж для наших біженців. Тобто є живий приклад, тут кажуть, є черга для українців, де волонтери роздають українцям їжу, і є інша черга, де волонтери роздають німецьким там безхатнім людям їжу. Тобто я просто почула таке, що нашим не дають ні м'яса, там нічого такого, суто
щось типу мівіни, якоїсь локшини і трохи підгнивших фруктів. Німцям видають все, там, що їм потрібно. Так, це якісь і молочні продукти, і м'ясо, тобто і це для них все завжди свіже. Звісно, я не думаю, що це абсолютно всюди в Німеччині. Мені здається, що просто є певні волонтерські центри, певні місця, от, але таке помітили, і навіть дехто з німців іноді там незадоволений, що до нас чересчур добре ставляться. Тобто це трохи дивно, як на мене. От, і навіть ті люди, які мають родичів в Німеччині, також це помітили. Одразу хочу виділити, що більш за все українців, мабуть, прийняли такі країни, як Польща і Болгарія. І найзручніші, найкращі умови для українців, мабуть, надавала весь цей час Болгарія. Тобто одразу з березня місяця болгари почали надавати безкоштовне проживання у курортних готелях на березі моря з безкоштовним трьохразовим харчуванням абсолютно всім людям, які приїхали з України. І для цього навіть не обов'язково було робити статус біженця, можна було зробити статус тимчасового захисту, і вам це все нададуть. А, ну, нагадаю, що статус тимчасового захисту краще тим, що він нічого, ні до чого не зобов'язує громадянина України. Тобто він може куди хоче взяти і поїхати, коли хоче. А статус біженця, він зобов'язує обов'язково знаходитись в цій країні певний час, там півроку. Може також на півроку там забрати паспорт, нібито на оформлення якихось там документів. Тобто, ну, ти без паспорта в чужій країні, це не дуже добре. От. І більшість українців брали статус тимчасового захисту. От, і як почалось літо, болгари сказали все, курортні готелі зараз мають заробляти гроші, тому ми будемо приймати туристів, а ви переселяйтесь, будь ласка, у гуртожитки або якісь готелі, які знаходяться в великих містах. Тобто ті готелі, які влітку не популярні, не біля моря. От, а також на гірськолижні курорти почали деяких людей переселяти, але і деякі готелі залишили в себе людей. Звісно, їх не безкоштовно селили, тобто за це платила ЄС. За кожну людину з початку березня до кінця весни готель отримував нібито 20 євро на добу від ЄС як допомога. От, ну і, звісно, деяких людей просили там допомагати на кухні, прибирати самостійно номери, звісно, тому що наплив був дуже великий. Так, і зараз вже змінюються і умови, деяких людей виселяють, переміщають в менш зручні умови. На вулицю нікого не виганяють, от, але, ну, трохи дискомфортніше, мабуть, стало. От, але і дуже багато людей зараз повернулось. Тобто з Болгарії, от особисто, наприклад, я знаю туроператор, де по 3-4 автобуси в тиждень виїжджає назад саме в Дніпро. І зараз подорожую досить часто. Перш за все, я хочу відмітити, що от за статистикою видно, що люди стали брати путівки на довготривалі там відрізки часу, тобто якщо раніше люди полюбляли там на тиждень поїхати десь на 2-3 дні, то зараз дуже часто беруть путівки на 2-3-4 тижні, іноді на місяць, тобто не, причому не беручи статус тимчасового захисту або статус біженця, тобто просто виїжджають на автобусі. Хтось виїжджає на автобусі до сусідніх країн, типу Молдови або Румунії або Польщі, щоб вже там пересісти на літак, як десь там може далі полетіти, але зараз дуже популярні автобусні тури. Вони є із Дніпра, із Одеси, і, звісно, зі Львова, тому що це місто дуже близько до кордонів. От, і зараз дуже популярні такі напрямки, як Болгарія, навіть як суто відпочинок, тобто без ніяких пільг, звичайний відпочинок. Дуже популярна Греція і Туреччина. Ну, і я думаю, що окрім того, що люди просто втомилися, захотіли відпочити,
вчити, хтось хоче поїхати в безпечне місце. Також всі, майже всі європейські країни спростили умови для туризму, і зараз не потрібно робити ніякі ковід-тести, не потрібно пред'являти сертифікати, тобто абсолютно майже всі кордони країн відкриті, як і до часів пандемії. Тобто в Грецію, наприклад, в Туреччину, в Болгарію зараз абсолютно ніяких довідок про ковід, нічого не потрібно. Ви знаєте, в багатьох людей є цей психологічний бар'єр, і я вважаю, що його краще переступити та поїхати навіть на короткий відрізок часу, перезавантажитись. По-перше, ти своїй країні нічим не допоможеш, якщо ти будеш виснажений психологічно, ну, ти просто... можна сказати, сам себе караєш. Якщо ти відпочив, перезавантажився, ти вже приїхав свіжий, ти вже можеш працювати, в тебе є якісь ідеї, ти можеш допомагати ЗСУ. Тобто в будь-якому разі обов'язково потрібно дбати про свій психологічний стан. І я вважаю, що от у деяких людей є таке відчуття провини. Чому мені потрібно там їхати, якщо тут люди гинуть? І я вам скажу, то у мене з рідних є родич, який пішов воювати, от, і він каже, більш за все мені би хотілося, щоб моя сім'я, там, мої діти жили так, як раніше. Я не хочу, щоб ви там засмучувались, у нас все буде добре. Потрібно підтримувати себе, своє здоров'я, і вже коли ти наповнений енергією, ти можеш підтримати і нашу країну. Платіжоспроможність, звісно, менша, тому що раніше багато людей цуралися автобусних турів, типу, ой, мені там краще, ну, звісно, це комфортніше на літаку полетіти. От, але зараз ті, хто літали літаками, зараз купляють бюджетні автобусні тури, їдуть до Греції, за кордон взагалі. Мабуть, так, почали бюджетніші готелі вибирати. Це була експертка з туризму Вікторія Надіїна. Вона розповіла, що найпопулярніша серед жителів Дніпропетровщини країна для відпочинку цього літа – Болгарія. Це була програма «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисерка Надія Квашевська. Інженер ефіру Максим Гейко. На все добре вам. Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро».